Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube-каналу. Мир вам. Сьогодні у нас буде відео старої тематики. Колись канал починав від розпаковки. І зараз у нас йде теж розпаковка. Прийшла ось у нас консолідація, як її називають. Ось одні посилки, декілька посилок з аукціону. Чути не з аукціону, а з сайту AliExpress. Ножнички. І відкриємо, подивимося. Давно нічого там не заказував, але тут мені потрібна була одна річ на AliExpress. І я заказав декілька речей з AliExpress. Так зараз пакується все в одну. І так все присилається. Все, їх нічого нема. І зараз, в принципі, заказував я все. В принципі, що мені потрібно було з AliExpress, це ось ця ось річ. Це вона річ для відкручування задніх кришок годинників для зміни. Ну, там зміни батарейки, подивіться механізми. Як ви знаєте, попереднє відео я там годинниками трошки. Можна сказати, маюсь, підторговую. І треба люди питати, який механізм. Скажіть мені, годинника нема чи до майстра нести. Тож, в принципі, нема ні часу, не. От, а тут ось такі ось штуки на AliExpress побачив. І будемо пробувати, чи дійсно вона хороша, чи не хороша. О, така ось у нас штука. Ну, в принципі, ця штука металева. Це пластикова, це сам механізм, можна так його назвати, металевий. Дивіться, ці штучки такі трошки грубуваті. Ну, не знаю. Надіюсь, що буде все працювати і відкручувати механізм ззаді, не сильно його царапаючи. Ось така ось штука у нас з Аліекспресу. Давайте вже заодно глянемо, що у нас тут. Ось такий ось тестер для перевірки батарейок. Колись в мене був, але впав, розбився, розтрощився. Пластиковий, що добре крону перевіряє. То є, сідеш на копчук крону і перевірив, наскільки процентів заряджено. Доволі таки непогано показувало, побачу, як будуть показувати. Цей тестер. От. Все воно, звісно, так запаковано. І все в одному боці. Я брав розбили в одну поки все, але воно так. Так, тут у нас такі ось універсальна перевірка для батарейок. Ось. Можна перевіряти. Геть, навіть маленькі батарейки можна перевіряти. Он 9 вольт, а 9 вольт і сюди, і тут 1,5 вольт перевіряти, і більше, в принципі, написано. Так, що доволі такий цікавий. Так, що у нас це? Угу. Це, звісно. У нас такий бампер чехол, ну, на відео він був трошки, на фото він був трошки другий. Ось це під iPhone 11. На фото він був трохи другий. Просто нанесений рози на бампер. Не знаю. Таке, звісно. Думав я, що трошки друге буде. Але 12 Pro Max. Такий ось у нас чохольчик. Так, і ось наушники. Типа під iPad. Ой, під Apple. iPad, хоро. Під Apple.
наушники. Touch-touch. Такие ось маленькие. Типа піде і подзарядка. Кстати, вони доволі такі маленькі і легкі. Заряжені. Ну, такий конечно, доволі таки цікаво. Почуємо, звісно, потім. Вони як вони тут закривають. Тут тобто не магнітиться, там стоїть пружинка. Ну, такі недорогі наушники, ну, блин, наушники вообще легенькі, там, мабуть, акумулятора. Китай, як Китай. Ось такі ось наушнички. Ну що ж, на цьому наша розпаковочка завершується. Хто не підписався, підписуйтесь. Ось, не знаю, чи буду ще у нас розпаковки з Аліекспреса. Ну, щось буду купляти, буду щось показувати. Ось, основна моя була заявка. Ось ця штучка. Це вже, в принципі, як би заказав, бо там була акція, замовляєш там щось на $10 і виходить там скидка. Ну, заказав, вибрав, набрав товару на 10 гривень і замовив. Ну що ж, всім дякую за увагу, до нової зустрічі на моєму YouTube-каналі. Хто не підписався, підписуйтесь, ставте подобайки і до нових зустрічей. Всім до побачення.